вас була чарівна паличка, які б три бажання ви виконали? Так, щоб мир був на землі, щоб діти всі були здорові і батьки. І все? І все. А для себе нічого не хочете побажати? А мені не треба нічого. Буде для всіх і в мене буде все хорошо. Уже всі ваші бажання здійснилися? Якщо ви так бажаєте? Ну ні, ну діти, дай Бог, здоров'я, батьки в мене хворіють. Тому я і бажаю всім людям літнього віку здоров'я. Здоров'я, миру і злагоди всім. Щоб закінчилась війна на Сході. Це вперше. Друге – це здоров'я своїм рідним та друзям теж. А третє бажання? І третє. Щоб все було добре. Аби ви були чарівником і мали чарівну паличку, які б три бажання ви виконали в першу чергу? Чиї? Свої. Свої? Чому ви смієтеся? Ну, ні, ну. У мене є три бажання, нема золотої рибки. Здоров'я. Уявімо, що ви сам чарівник і все можна. Ну, я розумію вас. Ну що, здоров'я, достаток. А третього вже і не треба. І лад Україні. Ну, це вже з області фантастики. Чому з фантастики? Це вірить, всі бажання збуваються. Так, от ми віримо. Ну і що? Ну, віримо ми. Ми вірили, що ми комунізм построїмо. Строїли. Робили так, що хребет тріщав. І що? Строїть, а ми будемо вірити. Потім почали строїти капіталізм. До чого достроїлись? Ну от і все. Ну що ж тут скажеш? Треба вірити в найкраще. Будемо вірити і будемо думати, що молоді. Щось построїть, а ми вже якось. Будемо дожимати. Які б три бажання ви загадали, аби у вас була чарівна паличка? Ой, щоб були діти здорові і щасливі. Все. А третє бажання? Щоб внуки теж були здорові і щасливі. А так і все. Ну, щоб усі моїх дітей було хорошо і внуків. Оце саме головне в мене. Це два бажання, а третє яке? Ну, третє, щоб в Україні було все хорошо. Щоб новий президент зробив усе хорошо для людей. А що значить хорошо для людей? Що під цим? Як сказати, корупцію, щоб поборов. Щоб була, ну, як корупції не було в нас так, як є. Ну, нові порядок кругом, дороги, щоб построїли. Ну, таке. А особисто для себе не хотіли б загадати щось? А то все для всіх, для українців, для дітей? Ну, для мене буде хорошо, якщо в дітей моїх буде все хорошо, то мені буде хорошо. Якби у вас була чарівна паличка, які б три бажання ви загадали? Ну, дуже важко сказати. Саме дужче хотілося б. Це має странно прозвучить. Вернуть тих людей, які зараз померли просто на полігоні. І це одне бажання. Все. У нас ще два бажання. Щоб ще. Ну, здоров'я для всіх і мирного неба. Все. А для себе нічого не хотіли б загадати? Для себе я міг би і так заробити, просто своїми руками, а бажати просто хочеться. Що ви особисто побажали, якби у вас була чарівна паличка? Уявіть, що ви такий чарівник на три бажання. Ну, я б мозги половині населення України поміняв би, в першу чергу. А чому? В більш конструктивне русло, а не в розрушаюче. Ну, класично, щоб росіяни відступили з території України. Друге бажання. Ну, дали нам Краснодарський край. От. Ну, третє бажання. Особисто собі благополуччя. Аби у вас була чарівна паличка, які б три бажання ви загадали? Дана допомагає. Дайте так несподівано. Мабуть, щоб... Ну, чесно кажучи, я вірю в Бога, тому паличка не підходить. Я молюсь за те, щоб хворі на рак діти були здоровими. Це по-перше. Друге, пенсіонери наші жили в достатку і щоб сім'ї не розпадались. Це три мої бажання, про які я молюсь. Є такі бажання для всіх. А от особисто для себе ви чогось хотіли? Остальне мені Бог вже дав. В мене троє чудових дітей, дім, все, що мені потрібно. Тому так.